парк на наш Анатолий, доброго вечора і дотримує трансляція Телемосту Львів, Київ-Луганськ. Ось зараз розповідав нас про те, що їм постійно перешкоджають проводити Євромайдан. Тим всім, хто цікаво, дивиться. Але вчора ми досягли невеличку перемогу і витіснили фактично людей, які нам заважали з площі, де ми звикли проводити нашу акцію. А сьогодні ми написали близько сотні побажань від луганчан луганчанам і прикрасили гірляндою з цих побажань центральну ялинку нашого міста. От такі у нас події. Ви нас чуєте? Так, ми вас чуємо і даємо всі ваші зусилля, молодці, що продовжуєте боротьбу. У нас в Києві, ми вас чуємо. Київ, підтримаємо Луганськ. Молодці! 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 Скажемо, що у нас тут є багато, ми всі вітаємо і Київ, і Луганськ. Приїжджайте до нас в гості. Луганськ, можна для початку, я думаю, ми всі зустрінемося на Майдані в Києві, а також за допомогою телемостів. А яка є ситуація? Наскільки розумію, друга картинка – це у нас Києва. Так, це з Києва. У нас наразі тут є одна людина з Луганська, яка б дуже хотіла передати привіт. Якщо я можу ближче до мікрофона якось. А так чути? Краще? Отак краще. Добре, у нас тут є людина з Луганська, яка дуже хотіла передати привіт Луганську і теж поділитися новинами. Ми не проти з Києва. Здравствуйте, земляки. Я Наталья. Тебе звуть Даша, я вітаю. Вітаємо. Коли у нас от собіримо фінанси.